Чорний ряд і золоті вагони, всі прихожані ползуть на поклони, призрак свободи на небеса. І правда справить перевірка нова. Глибоко губи, склони цідой, відок протестуючих сідовий конвой. Хто нас людей, що мене оскорбить? Женщина може дорожати любі. Крестный ход из черных лимузинов, школу к тебе идет проповедник. Иди на урок, принеси ему денег. Подряд гудя и верит в Путина, лучшему в Бога, сука, веря. Боя тела не заменит митинга. Обратиться с нами, представь его Мария. Прогони!